початком Великої війни поголів'я притулку помітно виросло. Адміністратор Микола говорить, причини різні. До закладу потрапило 8 коней, 1 поні та 11 карликових кіз. Окрім них, прийняли до себе котів та собак. В основному тварини, які попали до нас під час війни, вони були вивезені з зони бойових дій. А вивезти тварину з зони бойових дій – це завжди складно. Допомагали волонтери, допомагали небайдужі люди для того, щоб... Ну і поїхати туди – це теж небезпечно було для людей. Півроку тому жителька Матвіївки через війну змушена була передати до притулку 3 своїх коней і 1 поні. Тріада, і в цій леваді знаходиться в місті з ним Таїланд, і там ще одна кобилка молода Айріс і маленький поні Барні. Ці всі вони приїхали, четверо цих коників із Матвіївки. Поначалу бойових дій, якраз там в Матвіївці, це ж, можна сказати, були бої, постійні обстріли, постійно люди на великому стресі. Вона дуже довго думала, не могла з ними розстатися. Ну, по різним причинам, от таким, що вже не змогла їх утримувати фізично. Але вона все-таки надіється, що закінчиться війна, вона забере знову їх до себе, вони продовжують спілкування, продовжують жити з нею. Микола Чуй каже, коли тривав наступ на Миколаїв, у притулку все бачили. Коней ховали в стайню, один біля одного. Так тваринам було спокійніше. Стіни стайні приглушували звуки вибухів. Жахалися вони, підпригували, не знали, куди себе діти. Зараз це вже ці звуки, вибухи доносяться до нас, але вже і люди привикли, і коні привикли. І тут і літають над нами, і раз не буває. Ну вже, як хто сказав, подивився, голову підняв, опустив та й роблять свою роботу далі. Притулок для коней працює вже 6 років. Тварин утримують завдяки підтримці спонсорів та благодійників. Троє робітників, що працювали з основання притулку, пішли служити до лав ЗСУ. Жінки в нас в основному працюють, молоді люди віком 20-21 рік і пенсіонери. Штат у нас невеликий, ну, в основному такий жіночий, дитячий, виходить зараз. Робота тяжка, тому приходиться нелегко. Ірина працює в притулку для коней близько року. Каже, роботи майже ніде немає. А тут, коло тварин, комфортно. То коням поїсти, то подивитися за ними. Треба десь напоїти, десь прибрати. І коло тварин. Всі люблять, щоб було чисто і сито. Ще один працівник притулку – 20-річний Дмитро. Доглядає коней з минулого року. До цього здобував освіту. Каже, любить майже всіх тварин, але коні подобаються найбільше. Втім, спочатку працювати з ними було важко. Ну, сильно було страшно з ними працювати, а тепер вже важче їх не боюсь. Легше вже почала з ними працювати. Приходжу, пою їх, кормим їх, виводимо їх на прогулку. Що сіна, солому їм даємо. Микола каже, аби лише прогодувати коня, потрібно не менше 5000 гривень в місяць. Мінімальна ціна одного тюка сіна варіюється від 60 до 100 гривень. Коняці треба на день. От один такий тюк з'їсти, щоб вона була в нормальному вигляді. Це тільки сіно. Не рахує соломи, і якогось треба дати комбікорма, ну, щоб конячка пристойно виглядала. Поліна Гожбур, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.